Закарпатська область – одна із небагатьох в Україні, де спостерігається значний ріст народжуваності. На сьогодні дітей віком до 18 років в області понад 291 тисяча. На жаль, з них станом на 1 квітня 2017 року 2245 – це діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. З цих 2245 дітей, у нас, щоб ви розуміли, більша частина – це діти, які проживають у сім'ях своїх бабусь, дідусів, тіток і так далі. Тобто це 1508 дітей або понад 67%. І ще у нас 409 дітей – це проживають у дитячих будинках сімейного типу. Однак, як зазначила керівник служби, за останні роки в області зменшується кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що перебувають на утриманні інтернатних закладів із 433 у 2013 році до 269 у 2017 році. Важливу роль в цьому відіграють прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. У нас 409 дітей – це проживають у дитячих будинках сімейного типу. У нас на сьогоднішній день нараховується 46 дитячих будинків сімейного типу та 62 прийомні сім'ї. Із цих 46 дитячих будинків сімейного типу – 20 ті, які переїхали із Східної України у зв'язку з подіями, які відбуваються на Сході України. І також три прийомні сім'ї маємо переселенців. Що стосується усиновлення, то з початку року своїй новій сім'ї знайшли 29 маленьких закарпатців, з них 20 в українських родинах та ще 9 в іноземних. На жаль, як констатує посадовець, бувають випадки розусиновлення, тобто повернення дітей подружнім парам. Таких у минулому році було 3. Аби ж усиновити дитину, подружжя повинно виконати ряд вимог, передбачених законодавством. Обстеження житлово-побутових умов, також пройти навчання. А також обов'язково це те, що на кожного члена сім'ї, на тата, на маму і на цих трьох дітей є один прожитковий мінімум. Ця сума не за останній місяць, а за останні 6 місяців. Упродовж останніх 10 років в області також зменшується кількість підоблікових дітей, які проживають у функціонально неспроможних сім'ях. Таких стало менше у 2 рази, і сьогодні це 706 дітей у 292 закарпатських сім'ях. Важливим є змінами в законодавстві стосовно дітей, які зазнали фізичного та психологічного впливу через бойові дії на сході України. Для них уряд передбачив додаткову фінансову підтримку.